кілька слів про рівень черкаського політикуму. Кандидати на посаду міського голови Сергій Одарич та Анатолій Бондаренко кулаками доводили, хто гідний мерського крісла. Гарячою точкою протистояння стала телестудія «Рось». Сюди обидва тоді ще кандидати прийшли, щоб взяти участь у прямих ефірах. Інцидент стався після виступу Сергія Одарича. Подробиці від очевидців просто зараз. Робочий вечір на телестудії розпочався з прямого ефіру Сергія Одарича. Після роботи в кадрі колишнього мера мав ставати до мікрофону Анатолій Бондаренко. Тут і почався інцидент. За словами свідка правопорушення Станіслава Шемета, Одарич прямував до виходу, коли його зупинили однодумці опонента. Вони голосно сварилися та ледве не брали мера за бари. Далі керівник міста прорвався до виходу. Просто у дверях його зустрів Анатолій Бондаренко. І потім несподівано в результаті поштовху чи удару Одарич впав ось в цей бік. Коли він почав підніматися, в нього не було окулярів, він сказав, що вони розбиті, і в нього була гематома на щоці. За словами Станіслава, Сергій Одарич упав просто на обладнання у студії. Разом з ведучим інцидент бачили і інші працівники телестудії. Вони викликали правоохоронців. Було страшно, не вірилось, що це все відбувається на моїх очах. Моя реакція була спочатку шок, а потім я просто підійшла до чергового, і ми разом вирішили просто викликати представників органів. Зателефонували до управління Служби безпеки в Черкаській області. От, і вже потім діяли згідно їх настанов. На сторінках у мережі Фейсбук кандидати звинувачують в інциденті один одного та постять фото з бійки. Вони просять черкастів не вірити пліткам та оголошують кожен свою правду. А хто справді винен, з'ясують правоохоронці. Нині уже ведеться розслідування у справі. Ну, дійсно, у нас такий випадок трапився. Дійсно, у нас зверталися представники кандидатів на посади міського голови. Туди виїжджала слідчо-оперативна група, проведено роботу на місці події, відкрито за даним фактом кримінальне провадження статті 125, почати проводитися відповідні експертизи. Яна Вимаренко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.